Зараз про Помпео. Та він приїхав до Києва із візитом. Зустрівся він із Володимиром Зеленським, главою української держави. Зараз ви бачите ці кадри на своїх екранах. Переконаний Майк Помпео, екс-глава Держдепу США часів Трампа, що майбутнє Росії буде залежати від перебігу війни в Україні. Перебуваючи у Києві, він поспілкувався з журналістом і, відповідаючи на питання, яким саме він бачить майбутнє після воєнної Росії, Помпео вказав на вирішальне значення того, як війна завершиться. Це залежить від перебігу війни, але врешті-решт вирішить те, як ми цього досягнемо, сказав він. На його думку, після війни потрібно буде віднайти таку безпекову архітектуру, таку модель, яка захистить світ, щоб подібне ніколи не траплялося знову. І за правильного рішення, певен Помпео, росіяни дадуть лату своїй країні. Я вважаю це абсолютно реальним. Якщо розпадеться Росія, 3, 5 чи 7 років на це знадобиться, і процес уже запущений, процес невідворотній, про це говорить секретар РНБО Олексій Данілов. Стежиться візитом і Помпео, зокрема, і в Російській Федерації. От Скаб'якіна в себе викладає, чомусь говорить, що замітно похудівши Помпео. Ну, не знаю, наскільки визначальне саме це в цьому візиті. Але визначальне те, що побоюються українського контрнаступу, попри імовірну перевагу в живій силі самі росіяни, все одно вони продовжуються обговорювати на своїх екранах, телевізорах. І навіть каже Іскабєєва, що втомилася одну брехню прикривати іншою. Давайте фрагмент почуємо. І як готуються до контрнаступу окупанти на тимчасово окупованих територіях, обговоримо із нашим гостем, який вже чекає. Це у нас 12 тисяч, а у них, между прочим, американцы показывали свою базу, на которой стоят 8. Это только то, что они показывали. Тысячи. 8. М-60. А если брать еще танки, соответствующие М-60, то у нас 17 тысяч. Еще раз, только американцы. Ну, правда, при всем уважении. Мы одни, их 50. Мы все время рассказываем, что у них ничего не получится. Потом, когда на фронте иначе выглядит ситуация, надо отвечать свои слова или... Ой, или не обманывать народ населения. Давайте. Таке враження, що в них якесь тимчасове просвітлення інколи приходить, але воно таке недовге, нетривке і вже нічим їм не допоможе.